1 вересня до реанімаційного відділення Кіцманської районної лікарні поступила 23-річна мешканка села Вителівка Кіцманського району з діагнозом отруєння грибами. На даний час потерпіла перебуває в лікувальному закладі, її стан оцінюється як важкий. Загалом слід сказати, що це не перший випадок під час літнього сезону у нас отруєння грибами. На жаль, нас мали місце і отруїлося понад 10 людей грибами в цей період часу у Чернівецькій області. Такі випадки мали місце і в Кельменецькому районі, і в Глибоцькому районі, ну, як ми бачимо, в Кіцманському районі. Хотілося б звернутися до мешканців міста Чернівці і області, бути ретельними і дуже обережними при збиранні грибів. Потрібно збирати лише ті гриби, які ви добре знаєте, що вони є їстівні. В жодному разі, якщо ви сумніваєтесь, гриби краще викинути. Ну і також потрібно дотримуватись правил приготування грибів. Загалом слід пам'ятати про те, що найкраще приготувати гриби в той же день, коли ви їх зібрали, не можна пробувати сирі гриби. Ось, якщо вже відчули перші симптоми отруєння, це, наприклад, блювота, біль в животі, різке підняття температури, потрібно негайно звертатися в лікувальний заклад, щоб якомога швидше отримати відповідну допомогу. Не затягувати процес отруєння, щоб не було гірших наслідків. А вже потім, навіть якщо ви хочете, можете почати самолікування, але вже після того, як викличете лікарів.